В Уманському районі під час пожежі в будинку загинула його господарка. За інформацією прес-служби ДСНС області, повідомлення про пожежу надійшло приблизно о 1-й годині ночі. Вогонь виник на веранді житлового будинку в селі Христинівка. Під час розвідки у задимленому середовищі виявили тіло жінки 42-го року народження. Вогонь знищив покрівлю та перекриття веранди. За попередньою інформацією, причиною займання стало коротке замикання електричної мережі.